У цьому випуску ми покажемо усі таємниці маленького, але такого харизматичного містечка Луцьк. Аж мурашки по шкірі, круто. Побуваємо у підземному місті. Ну, я вам скажу, стрьомно, коли за тобою хтось спостерігає. Та побачимо на власні очі, як творять найбільшу картину у світі. А скільки літр фарби піде на все це? 2 тони. 2 тони? Да. Я думав, буде значно більше. Ну, ми теж так думали. Наші хороші, перед тим як дивитись це відео, дуже просимо клікнути палець вгору та підписатись, якщо ви до сих пір не в нашій YouTube сім'ї. Адже ви – наша мотивація і наше натхнення продовжувати знімати. Дякую вам за це. І це прямо в місті, майже в центрі. У тому Луцьку все не по-людськи. Є тут така приказка, в цьому місті нам розказали. І реально, ми коли готувалися до поїздки, прекрасна погода, мало бути тут сонечко, мало б світити. Приїхали – дощ. І хоч дощ відверто дуже заважає зйомкам, але з іншого боку він додає якоїсь такої романтики. І якщо не слухати ось ці всі застарілі прислів'я, то у Луцьку дуже навіть по-людськи. Луцьк – невеличке місто, зате ідеальне для вікенду. Встигаєш оглянути все найцікавіше. Якщо вам потрібно заповільнитись, то велкам сюди. Тут моментально підлаштовуєшся під ритм місцевих та перестаєш бігти. Зараз ми у самісінькому серці Луцька. Це центральна пішохідна вулиця, або ще як її називають 100-метрівка, хоча насправді вона довжиною 730 метрів. Отака штука. Її аж 13 разів перейменовували, і зараз вона називається вулиця Лесі Українки. От зазвичай тут дуже багато вуличних музикантів, людей, але дощ, тому їх не так багато. І взагалі через те, що це прям самісінький центр, тут багато кафешок, магазинчиків, ну і місць, де люди просто відпочивають. Малий, ти чого? Не подобається тобі дощ, так? Ще мені сподобалось, що 100-метрівка засаджена липами. Аромат неймовірний. У кожному місті ми шукаємо його родзинки, те, що відрізняє його від інших. Що ж такого ми відкопали у Луцьку? По-перше, ось така особлива шестикутна бруківка. Називається Трилінка. Вона славиться своєю довговічністю. Лежить тут по 90 років. І до сих пір майже як новенька. Друга фішка Луцька – це будинок Соти. І це, пишуть, найдовший житловий будинок у світі. Хоча насправді це цілий каскад будинків. Його протяжність 2 кілометри 775 метрів. У ньому близько 150 під'їздів і майже 10 тисяч мешканців. І ще одна фішка міста. Луцьк вважається одним з найбільш україномовних міст в Україні. Десь 97% лучан вдома спілкуються українською. Вражає, правда? Пишаємось тими, хто перейшов на українську і вчить нашу мову. Також зараз нам варто налягати і на англійську, бо вона на законодавчому рівні стане обов'язковою для багатьох професій. І без неї просто не влаштуєшся на деякі керівні посади, зокрема на держслужбі. Ви знаєте, мені завжди бракує часу для англійської. І не раз було, що я починала навчання, але його не закінчувала. Тому що графік не збігався з моїм, та й мотивація швидко зникала. Тому зараз при виборі школи англійської для мене важливим критерієм є можливість підлаштувати графік під себе і різноманітність, цікавість занять. Якщо вас теж завжди щось зупиняє у процесі вивчення, або ж ви ніяк не наважитесь нарешті почати, рекомендуємо спробувати EnglishDom. Пройти заняття ви можете у будь-який зручний для вас час і в будь-якому місці. З телефона чи з будь-якого іншого девайса, на якому є інтернет. І як бонус ви отримаєте доступ до розмовних клубів та мобільних додатків, які допоможуть швидше опанувати англійську. В описі під відео ми залишили лінк на тест, де ви зможете перевірити свій рівень інгліша, а також посилання на безкоштовний пробний урок від EnglishDom, щоб ви оцінили всі переваги школи. А для наших підписників є бонус – 15% знижки на купівлю курсу від EnglishDom за промокодом Узол і Манько. Почніть вивчати англійську мову вже зараз.
Пішохідна вулиця – не найбільш людне місце Луцька. Найбільш людне – ось це. Магія, правда? Це той самий замок, який зображений на 200-гривневій купюрі. Луцький замок – один із найстаріших, найдавніших і добре збережених в Україні. Ми обов'язково зайдемо всередину, але перед тим проведемо один ритуал, який, як кажуть місцеві, може добре покращити ваше фінансове становище. Отже, беремо купюру, згинаємо вежу навпіл, робимо так, щоб вона збігалася з іншою половинкою вежі справжньої, фоткаємо так і кажуть, після цього просто у вас відкриється фінансова чакра і гроші будуть лити на вас, як на мене зараз цей прекрасний луцький дощ. А, так от що не зробило Міністерство фінансів України. Ясно. Угу. Сфоткаєш? Масштаби Луцького замку розумієш, коли бачиш кадри згори. А коли потрапляєш всередину, розумієш, наскільки він автентичний і дійсно добре збережений. Початково наш замок складався взагалі з дерев'яного дитинця. Це такий самий замок, як ми бачимо, але він був з дерева. Його закладає саме в кінці X століття князь Володимир Великий. Потім вже згодом тут приходять саме литовські князі. Першим із них був саме князь Любард. Він же починає в 1340-х роках закладати саме фундамент цього кам'яного замку, який ми зараз бачимо. Після нього вже були Вітов та Свидригайло. Вхід у замок коштує 60 гривень. Щоправда, щоб зайти на деякі експозиції у замку, потрібно доплачувати. Але повірте, у цих древніх стінах є що подивитись. Наприклад, досить великий художній музей. Де бонусом можна послухати фортепіано. Є музей книги, де зібрані унікальні старовинні екземпляри. І цей запах старих книг самі відчуйте. Для любителів обладунків раджу забігти на виставку слідами лицарських орденів. А ще тут в замку є єдиний в Україні музей дзвонів. Їх тут більше 50, причому є не лише церковні, а корабельні, поштові, залізничні. І ось, до речі, найстаріший дзвін в колекції 1647 року. Чуєш, який дзвінкий? Прикольно. У музей дзвонів, до речі, доплачувати за вхід не потрібно. Заборонено, а я чуть не подзвонила. Класно, що на території замку є і активності. Можна з лука постріляти, наприклад, чи зробити свічку власними руками у свічкарні. Ми свічкаря на місці не застали, тому залипли у музеї технології минулого. Вхід сюди додатково коштує 80 гривень за дорослого, але воно того вартує. Дверні замки робили дерев'яними і складались вони з простого засува, декількох стержнів і невеличкого ключика. Такі ключі могли бути до метра, мати до 7 таких стержнів, і між ними була різна відстань, щоб ключі та замки не повторювались. Я думала, це гільйотина, запихаєш голову. І до побачення. Ви не перші, хто так каже. Коротше, тут показують різні цікаві конструкції та механізми, які використовувались у давнину. Винахідливі люди все-таки. В стінку свічки встановлювали залізний стержень, і коли свічка до нього догоряла, він падав, ось такий годинник і видавав голосницю. Макс, а я думала, в тебе будильник жахливий стоїть. Голосний. Можна я запишу собі на будильник звук? Однозначно рекомендую вам забігти у цей музей. Ми тут ще багато цікавого залишили для вас за кадром. Щоб ви знали, у деякі локації замку ви не зможете потрапити без гіда. Наприклад, у підземну церкву 12 століття. І зараз вона знаходиться на глибині 3 метри, оскільки є таке поняття, як нашарування ґрунту.
Це коли ґрунт з кожним роком нашаровується, тому що падає різне сміттячко, травичка, пилючка, і воно так все формує наш ґрунт. І з 12 століття воно тут піднялося аж на 3 метри. Церква зараз знаходиться на тогочасному рівні землі. Церква – це найдавніша збережена будівля замку. Ого! Масштаби вражають. Я думала, знаєте, зараз зайдемо, тут якась така маленька церквочка, а тут прям ціле місто. Ми зараз з вами знаходимося біля археологічного розкопу цієї церкви. Зараз від неї, на жаль, лишилися лише частини від фундаменту і стіни висотою до 2,5 метрів. Ця церква була побудована в 1175 році за луцького князя Ярослава Ізяславича. Також ще тривалий час вона була саме головною святиною Волинської землі. В 18 столітті, на жаль, цю церкву було наказано розібрати до фундаменту, тому що вона вже потребувала великої реставрації, було легше її просто заново побудувати. Зараз на руїнах церкви навіть служби проводять. Ще класно, що в Луцькому замку є свій оглядовий майданчик на одній із веж. І ми зараз туди піднімемось. Причому нас там чекає не тільки класна панорама, а ще сюрприз. 107 сходів, ти Ого, чула? 107 сходів? Да. Я не йду. Жартую. Вежа 28-метрова і треба 107 сходинок подолати. Причому такі сходинки треба високо ноги піднімати. Одна як за 2. Щоб голова не запаморочилась, на кількох поверхах зробили виставки, де можна перепочити дорогою нагору. Але ми поспішали, щоб не пропустити важливе дійство, яке можна застати тут лише один раз чи двічі на день. Фух. Так. Ух ти! Красиво! От який Луцьк з висоти. Так багато зелені. Такий невеличкий виглядає взагалі. Хоча, якщо туди повернутись, там багатоповерхівка. Але найголовніша фішка цього оглядового майданчика навіть не панорама. А от бачите, оцей чоловік стоїть в костюмі із сурмою. Це кликун. Колись в середньовіччі кликуни виконували дуже багато функцій. По-перше, вони тут вартували на вежі і дивилися, якщо вороги наближалися, то вони попереджали. По-друге, вони оголошували новини, що відбувається в замку. Наприклад, завтра буде страта, наприклад, чи там купці приїжджають, якісь товари привозять. Оголошували якісь закони, новини. І ще одна функція була попереджати, якщо пожежа в місті починається, теж він сурмив і казав, що пожежа. Зараз же кликун – це місцевий талісман. Щодня рівно о 12-й дня, а на вихідних ще й о 18-й, він сурмить гімн України на 4 сторони світу. Андрій, а скільки ви вже років працюєте? 5-й рік. П'ятий рік? Вже 5 пройшло, так. Ого. А буває таке, що ви поїхали в відпустку і не можете потрубити? Було, то мусив давати заміну так як. А, то замість вас хтось Так, робить. постійно хтось грає. До речі, традиції з кликунами-трубачами є у кількох містах України. Ось, наприклад, на ратуші Чернівців. Пам'ятаєте, ми знімали?
Трубача, який грає не на ратуші, а на вежі замку, я бачу і слухаю вперше. Вартую! Слава Україні! Героям слава! Аж мурашки по шкірі, круто. Причому, дивіться, лайфхак. Багато людей стоїть і чекає внизу, поки Андрій вийде і буде тут сурмити. А ми піднялись нагору, і мені здається, що так більший ефект. Дякуємо вам дуже за вашу роботу. Прикольно. Дякую вам. До повномасштабного вторгнення Андрій сурмив гімн Луцька, пісню «Волинь моя». Каже, що мріє зіграти в честь нашої перемоги. Нехай його і наша мрія здійсниться незабаром. А тепер трішки про вежі замку. Їх тут 3. По одній з версій кажуть, що вони символізують віру, надію та любов. По другій – Святу Трійцю. Піднятись можна лише на в'їзну браму, і коштує це 50 гривень з людини. Мені дуже сподобався Луцький замок і те, як його наповнили. Тому однозначно рекомендую сюди приїхати. Знаєте, у Луцьк їдуть на кілька днів, щоб відновитись та перезавантажитись. Місто дійсно лікує своїм спокоєм. Але для підтримання свого ментального здоров'я у цей важкий час важливо також звертатися до фахівців, які допоможуть не лише позбутися тривожності, яка присутня у більшості українців, а й покращити якість свого життя. Я рада, що ми живемо у час, коли ходити до психолога – це не соромно, а всі стереотипи на кшталт, якщо ти ходиш до психолога, то те з головою щось не те, вони в минулому. Зараз робота з таким спеціалістом – це нормально і навіть необхідно для багатьох. Це в першу чергу про турботу і любов до себе. А якщо ви до сих пір відкладаєте, бо не знаєте, де знайти хорошого спеціаліста, спробуйте платформу Mindly, де є великий вибір психологів і психотерапевтів. Тут ви можете обрати спеціаліста під свій конкретний запит і бюджет, ще й переглянути відеовізитку, щоб зрозуміти, чи комфортно вам буде працювати з цією людиною. Що важливо, усі фахівці на Mindly мають вищу освіту за своїм напрямом та від 3 років практичного досвіду роботи. А заняття з психологом проходить онлайн, тому доєднатись до зустрічі ви можете будь-де. Це дуже зручно. Переходьте за посиланням під відео або за QR-кодом на екрані, пройдіть тест, в кінці якого ви отримаєте вибірку психологів, які підходять саме вам. А щоб вам було легше наважитись, з нашим промокодом УЗЛИМЕНЬКО20 ви отримаєте знижку 20% на консультацію із будь-яким спеціалістом. Завантажуйте додаток Mindly, реєструйтесь та змінюйте якість вашого життя. А зараз ми відправимось у подорож темною частиною Луцька. Взагалі, в Луцьку дуже багато підземель. В цьому плані воно навіть може позмагатися із Львовом. Хоча тут кажуть, що Луцьк почав копати першим. Тому ми замовили екскурсію підземеллям, щоб дослідити темну частину міста і розказати вам. А оце хочу вас познайомити архіваріус Андрій. Не лякайтесь, бо я, можливо, теж спочатку злякався. Дуже добра людина і знає все про підземелля місцеві. Доброго дня, мої любасики! Ха-ха! Не дивуйтесь моєму шаленству! Нині кожна людина має різну професію, я ото вже казали архіваріус. І я покажу вам підземну частину нашого Луцька. А вона, повірте, чималенька. Початок вражає! Перше підземелля, куди нас завів архіваріус Андрій, прямо біля театральної площі. Колись тут жили монахи, а зараз арт-галерея «Образ» із безкоштовним входом. Творчі люди мають можливість тут себе реалізувати, намалювати, щось створити. І це пані Наталя Грабовецька, власниця і творчий натхненник цієї підземної частини Луцька. Як вам живеться в підземеллі? Дуже безпечно.
Зважаючи на події. Раніше на цьому місці була по суті руїна, але місце відновили, оживили, і вже 6-й рік тут галерея. Ніхто не лякається цієї руки, ні? Ну насправді це не просто рука, це рука мого чоловіка, це ліва рука, і є ще в нас тут правиця. Ці руки під час війни копали окопи. Зараз у цій підземці 18 століття проводять виставки художників, навчають дітей мистецтву, а ще влаштовують різні творчі заходи. Ми з вами спускаємося в ще одне атмосферне підземелля, трішки новішого плану, так, але це дуже гарна нині кав'ярня «Золотий Дукат». Тільки не кажіть, що ви були першими з кавою в Україні. Ні. Луцьк не претендує на першість з кавою, але в нас тут є розалінки. От тут ми претендуємо на першість з тістечками. І це реальна історія. Доброго дня. Дуже приємно, мене Жанна. Так це ви, значить, завели нас сюди запахом, ароматом кави. Так, ми цілий ранок смажили, думали, щоб ви не пройшли мимо. Це наша така GPS-навігація. А тепер спускаємось у місце, де GPRS, як каже власниця Жанна, не ловить. Це середньовічний підвал. І тут якраз подають місцеву фірмову каву – гаряча смола. Це просто вогонь. Гляньте, як воно палає. І одразу карамелізується. Я такого ще не бачив. Слухайте, я думав, що це буде просто кава, але це не кава. Це такий повноцінний солодкий десерт. Але головна гордість закладу – розалінки. Ті самі, про які архіваріус сказав. Це тістечка з минулого століття, з бісквіту на апельсиновому фреші і з 2 видами сирного крему. У нас в Луцьку в минулому столітті жив італійський кондитер Чезаре Розаліні. Його тістечка возилися на замовлення у Львів і в Вену. Рецепт розалінок Жанна з кондитерами знайшли в архівах і відновили. Клас. Тому сюди можете забігати на розалінки і на палаючу каву. А ми йдемо в наступний підземний світ. Ого, який величезний храм! Так неочікувано його з повороту бачити. Незважаючи на те, що він сірий, все одно дуже-дуже гарний. Подивися, ці надписи, мабуть, на латині, скульптури, дзвони. Класно. Помпезно. Це костел Петра і Павла. Тут архіваріус передав нас іншому гіду – Анастасії. І вже з нею спускаємось під самісінький собор. Ух ти, які масштаби тут. Я просто звик бачити підземелля, такі, знаєте, вузенькі, маленькі, ти заходиш, воно давить тобі. А тут прям величезний простір, дуже неочікувано його побачити. Довжину сягають саме за розмірами костела, а в ширину ще трохи заходять за межі його. Ох, нічого собі. Але ж для чого це підземелля було потрібне? По-перше, як розказала Анастасія, тут взимку проводили церковні служби, бо підвал обігріти легше, ніж гігантський костел. По-друге, тут можна було оборонятися в разі чого, бо ця підземка разом із храмом знаходиться на території замку. Не того, де ми були, а маловідомого Нижнього. Ну і третя функція – цвинтар. Ну і, на жаль, як це дуже часто було, за радянських часів ось ці церковні підземелля перетворили на банальні склади. Тут зберігали овочі, тут зберігали рибу, тому що підземелля було прохолодно, ясна справа, що воно добре зберігалось, але через те, що овочі там передавлювались між собою, риба текла, то тут на підлозі була просто багнюка. І лише в 80-х роках ентузіасти почали вичищати все це. Причому ясна справа, що техніку сюди не загониш, все це вичищали просто руками. Так і що ж у цій підземці подивитись?
А можна глянути гробницю польської шляхтянки, фрески 17 століття, розграбовані крипти. Ще можна пройтись вузенькими середньовічними коридорчиками, якщо нема клаустрофобії, а потім зазирнути у загадкову підземну вежу. Це взагалі дивовижна штука, якої я ніколи раніше не бачив в підземеллі. Це, по суті, така ванна кімната, щоб ви розуміли. Тут є колодязь, вімкнули, походу, насосом, щось там капає. І чи то туалети, чи то келії, чи то катівні. Але гляньте, який тут вхід. Я не знаю, як можна сюди зайти. Я розумію, що в середньовіччі були маленькі люди, там щось 1,50 м, 1,60 м, але навіть, якщо я отак зігнусь, я не дуже сюди пролажу. Ой-ой, боже, ти звідти вилізеш, Макс. Походу, все, я застряг. Тут йди вже. Виглядає не дуже це. Якщо ви думаєте, що це всі підземелля Луцька, то ви помиляєтесь. Боже, на Що мене сталося? чуть оса влетіла. О Боже. Зараз я вам покажу унікальне підземелля. Воно абсолютно нове, майже ніхто його не бачив, щоб ви розуміли, навіть не всі гіди місцеві тут були. А ми з вами першими його відкриємо. Погнали. Це ми, по суті, зайшли до костелу Петра і Павла ззаду. І тут монастир єзуїтів. А ще, якщо вийти за браму, то можна потрапити у відреставрований дворик із оборонними стінами. Але нам униз. Ух ти. Це точно підземелля? Тут так світло, немає запаху сирості. І прям все таке свіженьке, наче це підземелля щойно збудували. В принципі, так, його недавно відреставрували, і вже тут відчувається така сучасність, тут немає старих труб, все таке свіженьке, новеньке. І гляньте, тільки заходиш, величезний екран. На ньому якраз можна познайомитися з історією того самого маловідомого Нижнього замку, в якому, по суті, ми зараз. Але фішка цієї підземки не в тому, що тут можна приміряти лицарські обладунки, Не скажу, що дуже комфортно тут всередині. чи пробратись коридорчиками у клас єзуїтів, А це вчительська єзуїтів, щоб можна було від дітей втекти. а в тому, що підземелля наповнене інтерактивними фішками. Добрий день. Ні, я розумію, що це не жива людина, але що він прям мене поглядом проводить. Як тобі це Клас! погляд вбивчий, да? Він прям як справжній. Я вам скажу, стрьомно, коли за тобою хтось спостерігає. Тут можна зустріти привидів. А ще телепортуватись у середньовіччя і стати захисником замку. Обирайте лук. І буде невеличкий інтерактивчик. Так. Якщо що, не лякайтесь. Суть гри в тому, щоб утримати оборону замку і відчути дух тієї епохи. Фух, прям такий ефект завантаження, тільки капець як важко. Квиток у цю нову підземку коштує 120 гривень з дорослого і 80 з дитини. Слухайте, підземелля у Луцьку мене реально здивували. Вони настільки різноманітні. Там галерея, там VR, там кав'ярня, там костел. Підземелля місцеві – це реально відкриття для мене. А яке з цих підземель найбільше сподобалось вам? Напишіть у коментах. Ми стільки кілометрів намотали під землею, що батарейка на нулі. Тому йдемо їсти у місця, які нам порадили місцеві. Перший заклад прямо біля замку і називається «Корона Вітовта». Ух ти, глянь, тут навіть корони є. Дивися, це для мене. О, мені пасує, по-моєму, глянь. Ресторан нещодавно освіжили ремонтом, і мені подобається, як інтегрували у королівські стіни сучасний інтер'єр. Сподіваюсь, тут смачно так само, як і красиво. Слухайте, мені би замовили, знаєте, традиційні українські страви, борщ і вареники. Як таким можна здивувати? Але тут вони настільки особливі,
Наприклад, борщ з качиним м'ясом. Ну, я ніде такого не куштувала. І вареники, гляньте, ну навіть не виглядають як вареники, такі крихітні, красиві. Оце, до речі, з бринзою і зі шпинатним тістом, а це з телячими щічками. Я думаю, треба пробувати. Пробуй, пробуй. Слухайте, ну борщ дуже смачний, такий насичений смак. От качка дає такий цікавий акцент. Дуже сподобалось. А вареники, ну я б навіть їх не назвала варениками. Це абсолютно якась інша страва, якої ніколи не куштувала і такий смак не відчувала. Соус виявляється картопляний, тобто вареники ніби з бринзою, але картоплю теж відчуваєш. Так, коротше, це так цікаво. Якщо хочете відчути нові гастрономічні враження, вам точно сюди. Подивіться, який нам десерт принесли. Це Луцький замок. Схоже на замок? Схоже на чобіт. Це брауні з журавлиною сушеною, вершковим якимось кремом і вибуховою карамеллю. Вона вже почала вибухати у мене тут прямо в тарілці. У мене фейерверк в роті. Боже. Знаєте, є такі цукерки-шипучки, які вибухають в тебе в роті. Так от. Це вони? Угу. Прям аж в мозок віддають. Але крем такий смачний, цей вершковий. От десерт прям 10 з 10. А якщо ви хочете протестити традиційну провінційну кухню, вам у ресторан-музей Поліщук. Правда, знаходиться він далековато від центру, кілометрів 7, але можна поєднати його із відвідуванням музею сучасного мистецтва. Його ми трішки пізніше покажемо. А зараз про те, що ж тут замовити локального. Ленюхи зі шкварками – це пиріжки з квасоловою начинкою, свіжина по-поліськи – це гора м'яса, і тушковані курячі шлунки. Нам все це було дуже жирно і калорійно, але якщо ви любите таку їжу, то велкам. Ще один заклад, у який радили зайти місцеві, це піцерія Фелічіта. І це скарб, друзі. Слухайте, насправді я фанат італійської кухні і обожнюю піцу, і скажу чесно, тут вона прям божественна. Чути, що вона спечена на дровах, по-перше, а по-друге, тісто супер ніжне, прям тане в роті. Не дарма це улюблена піца Монатіка. До речі, він з Луцька, знали? Ми у піцерії замовили ще суп, салат і десерт. І все було смачно. А це заклад, який нам сподобався найбільше – кафе «Де Віно». Рекомендуємо бельгійську вафлю з качкою та карамелізованою грушею і сезонний десерт – суп із полуницею, кокосовим молоком та морозивом. Подивіться на цю подачу у тарілках із криги. Магія! Народ, а зараз ми прийшли у однозначно найнезвичніше місце Луцька. Це будинок скульптора Миколи Голованя. Його ще називають будинком з химерами. Розумієте, чому так? Подивіться, скільки тут різних фігурок. Це все зробив Микола Головань своїми руками. Це місцевий скульптор. І так він прикрасив свій будинок і територію. Порахувати точну кількість фігурок просто неможливо, бо їх тут кілька сотень. І коли ти дивишся, то спочатку ти бачиш одну фігурку, придивляєшся, виявляється, ось тут якесь обличчя, там тварина, там якийсь міфічний герой. Скульптор постійно доповнював свій будинок новими роботами, але, на жаль, минулого року його не стало. Тому зараз сім'я Миколи намагається зберегти його скульптури. Так прикольно, що донька скульптора пустила нас на подвір'я подивитися. Гляньте, скільки тут скульптур, що просто стоїть на подвір'ї. Коло
колосальна кількість шедеврів. Сім'я часто дозволяє туристам відвідувати подвір'я, щоб краще розглянути роботи майстра. Я дуже рекомендую цю локацію, адже таке не у кожному місті побачиш. Ситуація коти і жужик. По-моєму, тебе оточили, Макс. Ей, бандит. Каштан. Привіт, мій хороший. Ой, ти бусечко. Знаєте, мені дуже подобається, що Луцьк – це творче місто, це от помітно і видно, що ось ця така спокійна, некваплива, навіть дощова атмосфера надихає творити. І місцеві мені сказали, що ми просто не можемо поїхати з Луцька, поки не побачимо музей сучасного українського мистецтва Корсаків, бо він просто величезний і там зібрана одна з найбільших колекцій українських митців. Так що погнали! Що цікаво, музей знаходиться у величезному торговельному центрі. І, якщо чесно, я закляк, коли побачив масштаби цього музею. Три поверхи, 12 тисяч квадратних метрів сучасного українського мистецтва. Очманіти. Слухайте, це, мабуть, найменше, що я очікував побачити у Луцьку. Такий величезний, гігантський арт-простір. Вхід у музей коштує 100 гривень. По середам взагалі безкоштовний. Але я вирішив замовити ще й екскурсію за 200. Бо знаєте, сучасне мистецтво, воно таке, що без гіда не розберешся. Дуже часто запитують про значення цього експонату, ну така стоїть металева штука величезна, яка вартує тонн важить. Ось, але насправді ця робота вона спроектована до 2014 року на тему Майдану. Але от така одна з теорій недавних, приходять гості і говорять, це є економіка Росії. Ну і в принципі ми з цим погоджуємося, да, звісно. Але тобто в цьому і полягає суть сучасного мистецтва, що коли художник не дає навіть назви конкретної, ну просто назва верх-низ, ви приходите і ви додумуєте якісь нові сенси, значення. Насправді це класно розвиває фантазію, коли починаєш вгадувати, що ж хотів сказати митець своїм твором. Це найдорожча робота, яка зараз в музеї представлена, це є кінь Криволапа, рожевий. Ця робота, вона вартує близько $200 тисяч. Взагалі мені подобається, що музей дуже різноманітний і частково інтерактивний. От бачите, люди у бадмінтон грають. А це поле, взагалі-то, теж експонат. Щоб ви розуміли, наскільки цей музей саме сучасного мистецтва, ось цю експозицію, що тут навколо нас гуляє, зробили разом зі штучним інтелектом. Проект називається «Думи». І відповідно до кожної думи цей чат GPT, власне, з яким був створений проект, написав тексти. І коли я думав, що мене вже тут нічим не здивуєш, ми зайшли сюди. Це музей науки і техніки, і він частина музею Корсаків. Причому його відвідування вже включене у квиток, доплачувати не треба. Це місце, де можна поностальгувати. Магнітоли, телевізори, годинники, телефони. Чого тут тільки немає. О, це ж моя перша мобіла! Nokia 95, щось там. Ти по класиці, бо у мене була LG-шка. Так? Слухай, у мене теж був тріснутий тут. Може, це мій телефон взагалі? Ні, я серйозно. Ще тут є фотозони та науковий і музичний інтерактиви. Тепер підписники будуть знати, що ти ще й барабанщик. Коротше, якщо ви прийдете сюди з дітьми, то їм точно буде чим зайнятися.
Але і це ще не все, бо зараз ви просто впадете. Прямо зараз в цьому музеї створюється найбільша картина планети. Значить, сюди приїхав український художник і скульптор Петро Антип, який створює картину «Космогонія», вона називається, і її площа сягатиме 2000 квадратних метрів. Ого. І ми можемо зараз подивитися, як її малюють. В якому ангарі її малюють? Ну, я сам не знаю. А ось дивись. Перед вами найбільша картина у світі. Точніше, її частина. Зараз готово лише 30%, але масштаби уже вражають. Прям це найбільша картина, яку я коли-небудь бачив. На картині зобразять історію людства, аж від Великого вибуху і до варіанту майбутнього. І якраз тут, у теперішньому, ми зустріли засновника музею і куратора проєкту «Космогонія» Віктора Корсака. Це проєкт для того, щоб заставити людину думати про такі важливі речі, тому що саме думки про хто ми є, куди ми біжимо, за що боремося, вони змінюють людину, вони впливають на цінностний апарат, вони мотивують її, заставляють працювати, ставити якісь великі цілі. Ну і це означає те, що буде з нашою планетою. Картина ще не готова, але зайти і подивитись процес її творіння може кожен вже зараз. А скільки відер фарби піде на все це? 2 тони. 2 тони? Да. Я думав, буде значно більше. Ну, ми теж так думали, ми коли підрахували 2 тони. Так, а малюєте ви валиком? Ні, малюю всім. І паличками, і вениками, валиками, і пальцями. Малює художник по 5 годин на день. Інколи приходить навіть уночі, коли натхнення є. Планує повністю закінчити експонат за 1,5 роки. Висота картини 10 метрів. Біля неї почуваєшся мурахою, а от ширина буде цілих 200 метрів. Складатиметься вона із 300 шматків, кожен із яких це вже окрема картина. Насправді так цікаво. Тут картина, там он склад гуманітарки, тут купа товарів супермаркету, які сортують. І усе це поєднали у такий величезний, гігантський перформанс. От в цьому, власне, і є суть сучасного мистецтва. Я в захваті і від музею загалом, і від космогонії. Це те, що ви точно маєте побачити. А я дуже хочу приїхати у Луцьк ще раз, коли найбільшу картину світу довершать. Друзі, а ми продовжуємо збір на розвідувальний дрон Shark Mini для загону Сил спеціальних операцій, про який ми розказували в минулому випуску. Наразі з різних джерел ми зібрали 100 тисяч гривень і вже надіслали їх як аванс для компанії-виробника, щоб пташку вже почали збирати. Наша ціль – зібрати 850 тисяч гривень на Shark Mini. Кидайте свої донати на ось ці реквізити і в коментарі до переказу вкажіть своє ім'я та контакт. Саме між цими людьми ми розіграємо подарунки з Волині. Це шопер з частинкою майбутньої найбільшої картини у світі, класні локальні піни, книга, співавтором якої є ChatGPT та інші бонуси. Тож долучайтесь самі і розкажіть друзям. Бійцям потрібен Shark.